під будівлею управління Служби безпеки України «Пікет». Подробиці аварії на Очаківському повороті. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Під будівлею управління Служби безпеки України зібралися люди. На місці працює наша кореспондентка Вікторія Андрушків. Вікторія, розкажи, що власне там відбувається? Так, дійсно, біля будівлі Служби безпеки України зібрались представники Української націоналістичної політичної партії «Національний корпус», представники асоціації АТО, волонтери, представники ГО «Національні дружини», політична партія «Свобода», представники правого сектору, громадська організація «Державницька ініціатива Яроша» та «Миколаївці». За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, тут зібралось близько 50 людей. Вони хочуть передати лист з вимогами Віталію Герсаку, голові СБУ у Миколаївській області. Учасники акції вимагають негайно денонсувати угоди, підписані в Мінську 1 жовтня. У випадку підтвердження у офіційному листуванні погоджень договору на умовах Росії вони вимагають відставки міністра закордонних справ України Вадима Пристайка, також порушити карні справи щодо осіб, які ініціювали даний переговорний процес і намагаються імплементувати сепаратистські ініціативи в українське законодавство. Натомість учасники акції пропонують розпочати будапештський формат на базі Будапештського меморандуму. Нагадаю, це меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Міжнародна угода укладена 5 грудня 1994 року між Україною, Сполученими Штатами Америки, Росією та Великою Британією про неядерний статус України. Угода містить пункти, що надають гарантії суверенітету та безпеки Україні. О 16:40 лист з вимогами занесли до будівлі та передали заступнику голови. Олександр. Дякую, Вікторія. Формулу Штайнмаєра та можливість проведення позачергових виборів у Донецькій і Луганській областях сьогодні обговорювали у Верховній Раді. Володимир Зеленський зустрічався з фракцією «Слуга народу». За підписання формули виступили три фракції – «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя» та «Голос», а також депутатська група «За майбутнє». Однак народний депутат від партії «Голос» Сергій Рахманін вимагав, щоб до Верховної Ради прийшов Володимир Зеленський і пояснив свої наміри. А депутат від «Слуги народу» Богдан Яременко розповів, що підписання формули Штайнмаєра було вимогою Росії для проведення зустрічі президентів України і Російської Федерації в нормандському форматі. Наполягаю сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі в царині безпеки. Немає поки що підстав говорити про якісь перемоги чи зради, немає поки що підстав говорити про те, що відбулося критичного чи надзвичайно важливого, переможного чи зрадницького в ухваленні, в прийнятті української делегації в Мінській групі так званої формули Штайнмаєра. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів, діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І, відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Чому формула Штайнмаєра для України не дуже добре? Тому що вони наполягали на тому, щоб вибори в місцеві органи влади, а так само їх легалізація, відбулася без демілітаризації території окупованого Донбасу і без відновлення кордону під контролем України. Не лінії розмежування, а російсько-українського кордону. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмаєра. Я вам це кажу як безпосередній учасник самітів нормандського формату, де неодноразово Путін намагався прочавити, протягнути цю версію, і українська сторона завжди давала рішучий відсіч.
Стан дітей, госпіталізованих вчора через аварію на трасі Миколаїв-Одеса, покращився. А обидва чоловіки залишаються у травматологічному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. Водій ВАЗу у стабільно важкому стані, Фольксвагену з травмами середнього ступеню важкості. Головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін телефоном розповів про стан дітей, які травмувалися в ДТП. Дітям проведено повністю обстеження, діти прооперовані. Стан дітей позитивний, з хорошою динамікою. Триває лікування. Діти у свідомості, їдять. Лікарі зробили все необхідне для того, щоб у дітей все було добре. Один із чоловіків був водієм транспортного засобу, який вчинив ДТП. Другий був водієм автомобілю ВАЗ, який постраждав від цієї аварії. Водії, які постраждали, він знаходиться зараз у відділенні з діагнозом травма, осколковий перелом тазу. Важкий перелом, який супроводжувався кровотечею, крововтратою, він знаходився у реанімаційному відділенні. Зараз він на стадії транспортировки в відділення, стан його стабільний, стабілізований, буде продовжувати лікуватись в травматологічному відділенні. Зараз вирішується питання щодо вибору тактики оперативного лікування. Другий чоловік, який був доставлений, був госпіталізований для дообстеження з клінікою, теж перелома тазу, але сьогодні на комп'ютерній томографії цей діагноз був знятий. Робочий діагноз залишається забієм яких тканин тазу, тазових кісток. І зараз він знаходиться під вартою. В нас в лікарні він знаходиться під вартою. Тобто лікування буде визначено його станом, але вже зараз він знаходиться під вартою поліції. У чоловіків взяли кров для проведення аналізу на наявність алкоголю в крові. Цей аналіз визначається не в лікарні швидкої медичної допомоги, а в наркології на вулиці Володарського. Лише там ми отримуємо результат, але результат цей може прийти нас через 5 діб. Тобто ми через 5 діб можемо сказати не суб'єктивно, а об'єктивно, є наявність алкогольного сп'яніння чи ні. По стану водіїв, по їхній мові, по поведінці не було ознак алкогольного сп'яніння. Нагадаємо, 1 жовтня близько 16:00 на 105-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу повороту на місто Очаків сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів Volkswagen та ВАЗ-2105. Внаслідок зіткнення пасажирка автомобілю ВАЗ загинула на місці події. 4 людей травмовано. 2 пасажирів автомобілю ВАЗ, дітей 8 та 10 років доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Водіїв автомобілів ВАЗ та Volkswagen госпіталізували до Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги. Водію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І поки це всі новини. Наступний випуск дивіться о 19:00. На все добре.